Радіо UA Чикаго. Команда Радіо UA Чикаго вітає вас знову на хвилі 12:40 АМ, а також ми маємо пряму відеотрансляцію на YouTube-каналі та Facebook-сторінці, тому закликаємо вас обов'язково доєднатися. Ну що, 6-та година на годиннику, і зараз саме час поговорити, як то ми кажемо, про все і ні про що. Маємо дві цікаві новини. От, власне, розпочнемо з першої. Видання Daily Mail назвали найголосливіші штати і міста тут в Америці. Друзі, ви полюбляєте що? Який стиль життя? Шумний, спокійний, як Наталю, напевно, ви... шумний. Тако, в мене спокійний. Тоді ви в правильному місці, в Чикаго. Друзі, ми є в топі. Ну, але якщо більш детальніше, то якщо ви хочете, власне, відчути цей максимальний шум, вам тоді потрібно переїжджати до Майамі. Флоридське місто посіло перше місце в рейтингу найголосливіших міст Америки. Експерти проаналізували для цього дані 42 найбільших населених пунктів. У Майамі зафіксували середній нічний шум у 52 дБ. Що еквівалентно гудінню промислового холодильника. А на другому місці опинився Бостон, на третьому Нью-Йорк, п'ятірку антилідерів, скажімо так, замикають, власне, Чикаго і Луїсвілл. Власне, Чикаго на четвертому місці, і це нас, не знаю, не може не тішити чи не може нас не засмучувати. Одним словом, кому як. Я, чесно кажучи, полюбляю більше спокій, життя так в сабарбс, не в містах, але поки що Чикаго толерую. Не планую ніде переїжджати. Не знаю, як ви, але поки що насправді важко не підібрати. Знаю, знаєш, поки що молодий, у розквіті всіх сил, хочеться, знаєш, такого шуму, хочеться вийти у місто і попити тої я самої думаю, кави. Я думаю, що це тільки що був камінь наш город, знаєш, що ми з тобою за спокійний спосіб життя, за спокійний сон. Наймолодший серед нас. Ну, насправді... Кажи, реально, це нові знайомства, це так само активність, це той рух, те життя, той високий поверх того будинку, це швидка допомога їздить. Це хочеться, це прям цілу ніч, коли ти лягаєш спати, от хочеш провалитися в цей такий глибокий, смачний сон, і оце все видно, на фоні видно, хочеш слухати. Що людина ще не сімейна, людина не працює на двох роботах, людина не має... Я працюю на трьох роботах, Діме, тобі більше скажу. Перестань, Вадим, то хіба то робота, то є хобі в тебе. Mm-hmm. Ну, насправді, тільки у восьми містах середній шум був нижчим за 40 дБ, і це є такі міста, як Ролі, Колорадо Спрінгс, Лас-Вегас, тут на велике здивування, ніколи би не подумав, що Лас-Вегас буде очолювати на це рейтинг з кінця. Тусон, Джексонвілл, Оклахома Сіті, Бейкерсфілд і Вірджинія Біч. До речі, у Вірджинії Біч мав змогу пожити свого часу. Насправді дуже спокійне місце, там, особливо коли осінь, зима, весна, там ні одної живої душі можна не знайти на вулицях. Тому кому Чикаго набридло, будь ласка, переїжджайте у Вірджинію Біч. Це і біля океану. Там, до речі, найдовший пляж у світі. Він занесений до книги рекордів Гіннеса. Або ж Джексонвілл, там також біля океану. Так само я там жив. Звідти і приїхав сюди до Чикаго, до Дмитра, до радіо. Бачимо, ми з'їхалися з спокійних місць у одне з найшумніших. Але насправді це один момент, одна історія. Але ще дуже важливий фактор – це є погода, це є температура. О, так. І тут у нас теж є одна цікава новина. Наталю, якщо можеш, озвуч, будь ласка. Саме так. От, власне, на фоні спеки влада в кількох штатах і містах, включаючи Нью-Йорк, Коннектикут і Бостон, оголосили надзвичайну ситуацію. Воно й не дивно, тому що подивіться за вікном, що відбувається, яка температура на вулиці. Власне, за останні дні температури оновили рекорд в кількох містах. Бостон – 98 градусів за Фаренгейтом, також Ваустер в Масачусетсі 91, штат Мен 96 градусів за Фаренгейтом і так далі. Тобто в неділю очікується рекорд у Вашингтоні, округ Колумбія, адже температура повітря становитиме 101 градус за Фаренгейтом, а востаннє вона досягала 100 градусів за Фаренгейтом ще у 2016 році. Хоча мені здається, що у Чикаго вже побили рекорд, тому що я пригадую, буквально вчора чи позавчора я їхала в авто і там вже ж показує, яка температура. Температура на вулиці, не знаю, можливо, це в мене просто машина перегріта була чи що. Там реально показувало, мені здається, десь 101 градус за Фаренгейтом, і я думаю, що на вулиці так і було, тому що невиносимо було спекотно. Максимальна температура, яку мені вдалося пережити, це було десь приблизно 108 чи 109 градусів, а це було, власне, у Вірджинії Біч, коли там проживав. Ну, насправді, ще вологість грає велику роль, але Чикаго, взагалі, воно б'є рекорди і по максимальній температурі, і по мінімальній. Тобто у нас
нас може бути як 100 з гаком по Фаренгейту, а може бути так само і мінус 50 по Цельсію. Ну, тобто ми можемо і в ту сторону. Знаєте, це от Чикаго, воно має цю привілегію, що ти можеш відчути всі сезони, всі пори року. Тобто, та, весни там може бути буквально чуть-чуть, там ніби чуть-чуть весна і вже перейшло в літо, так дуже швидко. Та, і осінь так само. Але тим не менше, ну що, літо таке, всі хотіли, не знаю, теплого літа, от маєте тепле літо, насолоджуйтеся. Підсумовуючи це, Грета Тунберг щось там та знала, дійсно, дівчинка розуміється в погодних тенденціях, і бачимо, що глобальне потепління воно є. Його... Ти не тільки Грета, і я тут постійно на етерах говорю, скоро воно вже йде, і скоро прийде. Будемо вважати на твої прогнози, Вадим, так само на Грети, і на всіх, хто, власне, дбає про наше навколишнє середовище, і дбає про нас з вами. Отож, друзі, вже, насправді, час для нас піти на музичну паузу, після того ви ще раз матимете змогу почути всі найактуальніші новини за минулу добу, а вже після новин довго анонсоване інтерв'ю з народним артистом України, тому обов'язково дочекайтеся. Радіо UA Чикаго.